Кому відпустка не потрібна, так це тваринам. Неочікуваний гість зазирнув до подвір'я багатоповерхівки у Хортицькому районі. Чорно-білий ле-лека неквапливо прогулювався вздовж вікон та балконів, озираючись довкола. Птаха не лякали ні машини, ні люди. Що саме він шукав у кам'яних джунглях, невідомо. Проте запоріжці жартома пропускають, що пернатий приніс одній з родин дітей.